На літню жінку напали у одному з під'їздів багатоповерхівки Мукачівського мікрорайону «Пентагон» та зірвали золоті сережки. І це не єдиний випадок, коли активізувалися правопорушники. Обурюють громадськість і регулярні повідомлення у засобах масової інформації та соцмережах про злочини. Знімальна група відвідала мікрорайони міста, аби дізнатися, чи почувають себе у безпеці мукачівці. Ну, звичайно, вночі ліпше не ходити. Неплохо би, щоб от там люди ходять, от там, щоб там освіщення було. Освіщення нету. От. Міліції взагалі тут не видно. Дуже страшно ходити по вулицям. Діти мотаються, п'яні, взагалі подростки ходять, школьники, не знаю, куди тут, а нашу поліцію тут і не видно. Провезлися, сіли в машину, пройшлися. Взагалі дуже страшно ходити, дуже. Ніхто ночі ні з міліції, ніхто не їздить і не контролює нічого. А ще світа немає ніде, розумієте? Безпека то взагалі, що вчора, звісно, у них праздники були, та люди то, але менше. Або все одно я йшла в аптеку, страшно йти. Ну, страшно йти, тому що світла немає. Наприклад, у мене зріння не дуже ж таке, та йшла і світила собі телефоном, тому що щоб не звалитися кудись. Більшість мукачівців переживають за свою безпеку не тільки на вулицях міста, а й у власних домівках. Наші функції – це забезпечення охорони громадського порядку на вулицях міста. З цією метою ми проводимо щоденне патрулювання, безперервне, постійне, на постійній основі. Наші функції з метою забезпечення порядку входить перевірка осіб, перевірка транспортних засобів, реагування на виклики відповідні. Інспектор патрульної поліції каже, за добу у середньому по Мукачеву до 25 викликів, в Ужгороді – до 50. Здебільшого з причин керування транспортним засобом у нетверезому стані – ДТП, дрібні крадіжки та сімейні сварки. Користуючись нагодою, запитали представників поліції, чи розроблені на рівні держави чи громади програми посилення контролю за безпекою на вулицях міста. Щодо міської, у нас нема, є муніципальна поліція. Міліція, яка також відповідає за громадський порядок на території міста. Патрульна поліція і відділ поліції, який вже виїжджає на звернення громадян. У нас однозначно немає. Можливо, питання до міської ради, які фінансують уже свої структури. Правоохоронці закликають у випадку нестандартних ситуацій, порушення громадського порядку чи підозрілої поведінки людей одразу телефонувати на 102 чи зупиняти екіпаж патрульної поліції для швидкого реагування на інциденти. Зі свого боку, запрошуємо представників міської влади спільно з журналістами пройтися нічними вулицями міста, аби переконатися на власні очі, чи насправді світло і безпечно мукачівцям.